Другий день поспіль у реєстратурі другого центру первинної допомоги великі черги. Здебільшого це люди похилого віку. Бідкаються, якщо вчасно не підпишуть декларацію з лікарем, можуть залишитися без медичного обслуговування. Воно гадає, що не треба ця реєстрація. Ну, все ж треба врача визвати. І ніякий врач не приїде, якщо це не зробиш. Хтось хвилюється про те, що до їх улюбленого лікаря запишеться багато людей, і тоді не вистачить місця. Боюсь, що нашому врачу много запишеться, а ми не успіємо, а ми свого врача любимо, дуже уважаємо. Юлія Юріївна – медсестра. Каже, тільки за вчорашній день вона зареєструвала понад 30 пацієнтів. Можна працювати і швидше, але не дає завантаженість системи. Введение происходит поэтапно, и приходится ждать следующего этапа несколько минут, потому что, видимо, включены все компьютеры, все вводят, все работают. При реєстрації на мобільний телефон пацієнта приходить код підтвердження. Очікувати на СМС потрібно від 10 до 20 хвилин. Это та причина, которая не зависит от нас. Это обратная связь с Министерством охраны здоровья, конкретно с базой eHealth. Який затрудняє введення наших пацієнтів. Таким чином, на обслуговування одного пацієнта може піти понад 20 хвилин. Але без закріпленого лікаря ніхто не залишиться, стверджують фахівці. Підписати декларацію можна до кінця року. Олена Гнізділова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».